Welcome to Ukraine. Хочеться мені дуже сказати Learning Glass. Подивіться, яка просто заворожуюча дошка, і люди вже працюють в цьому світі. А в Україні чомусь її нема. Досвід сьогодні я отримала просто унікальний. Насправді, для всіх тих, хто хоче записувати свої конференції, ділитися своїми знаннями, кращого варіанту, напевно, нема. Вона зі скла. Тобто перед собою я бачу дуже гарну камеру, збоку мені видно все, що я роблю, я бачу час, я можу використовувати різні слайди, зараз я знайду слайдер, ой, дуже дякую, можуть з'являтися різні картинки, на які... де я можу дивитися, давати структурно свій матеріал, маю дуже гарний якісний звук, гарний фон позаду себе, і, в принципі, я думаю, що для людини, яка розвивається, яка дійсно хоче доносити свої знання якісно, цікаво, нестандартно, ця дошка просто must have in Ukraine. Мрія.